Плани автоконцерну General Motors із реструктуризації масових скорочень викликали різку критику. Нагадаю, що не менше 3 заводи в Америці і 2 за її межами збираються невдовзі закрити. Президент США Дональд Трамп розповів, що провів непросту розмову з генеральним директором GM Мері Барра. Її глава Білого Дому нагадав про чималу державну підтримку, яку Штати надали автоконцерну 10 років тому, і підкреслив, що саме ці гроші допомогли компанії уникнути банкрутства. Критикує дії General Motors і канадська влада, бо в цій країні розташовано один з найбільших заводів автоконцерну. Тим не менш, за словами прем'єр-міністра Джастіна Трюдо, Канада підтримає тих, кому зараз загрожує втрата роботи. Люди ж, які віддали роботі на підприємстві більше 20 років свого життя, шоковані. Дехто з них мусив двічі змінювати країну проживання через попереднє закриття заводів GM. А наразі цих працівників лишають просто неба. Нагадаю, звільнення загрожує 15 тисячам осіб, серед них 15% робітників і чверть менеджерів.